Сьогодні в мене, в принципі, видатна подія, тому що до цього, скільки я виступав, я тільки згадував всі сцени про свого друга Павла Мельника, який гарно пише вірші, і декілька там пісень ми вже написали. А тут сьогодні в мене подія, він в залі. Тож зустрічайте бурхливим оплесками. Я ж люблю, ти ж розумієш. Це на все. Це будуть нові пісні, так? Скажи на додому. Я цю книжку тільки в інтернеті бачив у Фейсбуці. Тепер маю в руках. Так, пісні пишуться, знаєте, є так, що пишуть багато людей, коли так, особисті там повідомлення, чи в Фейсбуці, чи ще десь. А пісні пишуться далеко не з кожним, а от з Павлом у нас легко пішло. Ну, зараз не зовсім на часі ті пісні веселенькі, які є, але вони про вічне, про любов, а саме головне, що вони солов'їною йому. І Паша один з перших авторів, який дав свої вірші, ми писали тоді. Одна з тих пісень про таке кохання, знаєте, як з першого погляду, як ми колись з Олюнькою своєю вхопились одне одного, так за руку, пішли вінчатись. І нам священник каже, так, опустіть, що ви так тиснете? Ні, ненормально все. Тільки ми і наші два свідки з нами. Ви так само, так? Скільки у вас вже років? 16. Скільки? 16. У вас 16 років, а у вас? 27. Так. А є такі, що, ну там, 50 золотого весілля є? Ні, не дійшли. 40, так? Це яке? Не знаєте, так? Я сам не знаю, то в мене Оля все знає. Яке там воно срібне, позолочене. Скільки? 44? То я трохи поспішив до вас приїхав. Нічого, я і на 50 приїду, як, аби тільки все було добре. Тож, пісня про те кохання з першого погляду, але на все життя. Дві долі. Під горою разом з тобою в небо дивилися, десь там на ньому від наші долі разом зустрілися, довго блукали, щастя шукали, дай обійнялися, наші два серця єдине ціле, дай обійналися, наші два серця єдине ціле, дай обійналися, дві різних долі, різних два життя з'єднаються. Почуття, що водником закралися між нами. Ми збережемо вічне цей вогонь і не дамо його, ми подасимо.
старенькій крамі на рушлітові, та й одружилися. В старенькій крамі на рушлітові, та й одружилися. Дві різних долі, різних два життя з'єднаються в одне під небесами. І будуть жити наші почуття, що вогником закралися між нами. Молодці!